А ми зараз оглядаємо пост шоу проекту Холостячка як вийти заміж на телеканалі СТБ. А я вас завжди, а я вас як завжди, прошу вибрати свого фаворита, хто, на вашу думку, більше підходить холостячці? А тема випуску така який спосіб є найприємнішим для жінок, коли чоловіки висловлюють свої почуття? Подарунки, турбота або дещо інше, та як зрозуміти щирість намірів? Серед експертів нас як завжди Аріфнія, Жильветро, а також Олексій Трегубенко. Фіналіст минулої холостячки. І телеведуча засіть Ві Юлія Зорій. Ясно, що розбирали Олєшку. Бо Чо? Бо, він... Бо чому? І ясно, що розбирали Олєшку. Чому? Бо він вилетів. Але він постійно дарував подарунки. Це його мова любові така. Але, щодо... Але він прийшов не один, а зі своїми колишніми жінками. А секрет його успіху в тому, що обидві його колишні жінки колишні. Вони в однаковому стані, тому їм немає вже чого ділити. А також бо дуже подружилися їх діти. Все таки вони, хоч і наполовину, але рідні сестрички. Окрім Олешки, говорили ще про почуття інших, але це було не настільки цікаво і яскраво.